У мікрорайоні Ювілейний, що у Рівному, розважались школярі, стріляючи з пістолета. Спершу пострілами були пошкоджені вікна двох маршруток, пізніше – шибка 19-ї школи. Всі ці випадки сталися у різні дні. Спершу невідомі особи пошкодили скло у громадському транспорті, який курсує у тому мікрорайоні. Ні водій, ні пасажири не постраждали. Почув хлопок. Сидів пасажир у мене збоку. Я не зрозумів, що сталося. Він говорить, до 200 скло. Покололось. І все. Од'їхав, висадив людей, визвав міліцію і все. Почув тільки бух хлопок, дірочка маленька. Потім посипало стекло і все. Кілька днів після того у вечірню пору невідомі особи почали стріляти по вікнах 19-ї школи. У той час там ще були діти і вчителі. Були пошкоджені вікна закладу. Одне з вікон якраз було в тому приміщенні, де проходили батьківські збори учнів 2-го класу. В цей момент ніхто не постраждав, тому що було пошкоджено металопластиковий пакет і зовні, тобто в клас вікно не було вибито. Після цих випадків на Ювілейному запровадили мало не надзвичайний стан. Щоб знайти терориста, міліціонери опитували школярів, обходили квартири. На вулицях помітно побільшало патрульних. Стрільців знайшли. Це десятикласники тієї ж таки 19-ї школи. Підозрювані – це учні даного навчального закладу, котрі навчаються в 10-му класі. Троє з них являються неповнолітніми, звичайно. Обоє мають по 15 років, один хлопчик, який має 16 років. Встановлено, що школярі стріляли з пневматичної зброї. Її вже вилучили. Де вони її взяли, зараз з'ясовують правоохоронці. Адже придбати даний пістолет можна лише досягнувши 18 років. Яку відповідальність понесуть неповнолітні, встановить суд. Їхні батьки вже можуть готувати свої гаманці для відшкодування збитків. На даний момент відкрито 3 кримінальних провадження. Одне з них – це по хуліганству, бо ще не доказано про те, що дійсно особи стріляли з пневматичної зброї. І два з них – це 194-та частина перша, це пошкодження, навмисне пошкодження майна. Батьки однозначно будуть відшкодовувати збитки, завдані даній школі.